Багато з'являється пропагандистських відео різного характеру. Внесіть, будь ласка, нам ясність, яка в нас ситуація під Бахмутом. Україна посилює цей район елітарними підрозділами. Британська розвідка про це повідомляє. Розкажіть, будь ласка, що відбувається, яка реальна ситуація? Ситуація під Бахмутом зараз надскладна. Ворог пре, як ніколи раніше не пер, накриває з усього, чого може. Ворог просто нищить місто Бахмут, нищить населені пункти, які поряд з Бахмутом, намагається взяти саме місто в оточення, і будь-які свої там невеличкі просування припідносить як величезні там перемоги. Це не так. Ситуація дійсно надскладна, ворог дійсно надзвичайно пре. Ми, як артилеристи батальйону «Свобода», ми зараз на бойовому змагодженні. Хлопці, які тримають позиції, це з бригади, 4-ї бригади швидкого реагування і інші хлопці, міцно стоять на позиціях. Мова про те, щоб місто здавати, не йде. Міцно тримають, міцно стоять, завдають нищівного враження цим всім свинособакам. Там, наскільки я розумію, зараз тих недобитків вагнерів збили в кучу і кинули їх в їхній останній бій. Ці залишки того повара Путіна, бункерного діда. Кацапська армія сточує зуби, великих успіхів вона там не має, а ложить своїх цих бойових шакалів просто пачками. На жаль, з нашого боку теж є втрати. Ці хлопці, які завжди залишаться в нашому серці захисниками, завжди будуть з нами в пам'яті. Це справжні титани, справжні сини української нації. І ми за них за всіх повстимося. І сподіваюся, як можна скоріше виб'ємо цю всю погань, нечисть і просто їх знищимо. Пане Романе, що відомо з того боку, крім вагнерівців, і ще підвозять якусь силу? Там як був мікс, там повна нерозбериха, хто що і як, там і ці зеки, і Вагнера є декілька ж підрозділів, є там відверті зеки, сіфілісні, спідозні, ті, яких не можна евакуйовувати, вони ходять, вони їх окремо позначають трьома пов'язками, що він не підлягає евакуації, і ну, однозначно це гарматне м'ясо і все. Є там спецура російської армії, це ДШВшники, ті воюють дійсно більш професійно, з ними набагато складніше битися, та все рівно є у них моменти, що недосконалості, хоча з ними так дійсно дуже складно. І важко зрозуміти, як може, якщо людина себе позиціонує, нехай навіть окупаційної армії, але він себе позиціонує як офіцером, стояти і битися пліч-о-пліч з гвалтівником, з зеком, або з якимось тим, хто не підлягає евакуації. Це парадокс. На жаль, і ми, як з підрозділом батальйону «Свобода», спостерігали такі картини, як вони добивають своїх, щоб там не нести його, не врятувати, або ж просто там бояться, можливо, від нього чимось заразитися. Ми... Страшні речі. Війна відбувається дуже зараз страшна. І ті дії, які ми спостерігали, це жахливі речі. На жаль, ми в цей період живемо, ми творимо цю історію. І ми цю історію маємо збудувати, щоб наші діти, наші нащадки вже цього не бачили, а жили в вільній, сильній, незалежній, квітучій Україні. Ну, це ж в них почесно в їхньому суспільстві. Якщо ти в тюрмі був там, чи сидівши, чи сидиш, то це ж вважається почесним. Цим вони від нас і відрізняються. Яка нація, такі герої. Романе, а скажіть, будь ласка, як ситуація з боєприпасами? Брак чого ви там відчуваєте безпосередньо на місці? Нам потрібно більше боєприпасів, однозначно. Сказати, що безпосередній брак... Сказати так не можна, але однозначно потрібно більше. Потрібно більше, потрібно новітніше і нарешті, щоб ці домовленості з нашими західними партнерами, які, я так розумію, є, щоб це озброєння як можна швидше до нас потрапляло. Хлопці, які вміють цим користуватися і знають, що з ним робити, я вам скажу, ми з бійцями з батальйону «Свобода», ми з мінометної батареї батальйону, ми навчилися з другої міни потрапляти в ціль. І я переконаний, що ті хлопці, які зараз долучаються до оборони, є в нас професіонали, які вміють робити, які навчать. Один момент.
цим хлопцям потрібно більше снарядів, більше мін, більше якісних новітніх мінометів, артилерійських установок, АГСів, СПГ. Вогнева підтримка – це дуже важливо для нашої піхоти. Без вогневої підтримки, яка б смілива піхота не була, вона все рівно буде зазнавати величезних втрат. Тому більше снарядів, більше установок, а ми будемо працювати. Романе, генерал Сирський вдруге за 6 днів прибув до Бахмута. Що це означає? Чи прямо зараз вирішується, що робити далі, яка стратегія? Підтримка вищого командування – це завжди важливо. Це піднімає бойовий дух і морально-психологічний стан всіх підрозділів, ті, які знаходяться напередку, ті, які б'ються і обороняють місто. І це свідчить про те, що, на мою думку, про здачу міст і мови зараз бути не може. Бахмут – це плацдарм для майбутнього українського наступу. І втратити місто Бахмут наразі не можна. Тому що ми, як в принципі, втрачати території не можемо. Тому що оборона обороною. Під час оборони, на жаль, я повторюся, втрати є. Але вони менші, ніж тоді, коли ми почнемо штурмувати місто, щоб відбити його назад. А цей штурм, він буде обов'язково, тому що ми маємо повернути всю територію нашої країни. Це мінімум, що ми маємо зробити, повернути всю територію. На жаль, під час штурму втрати сторони, яка йде в наступ, більші. Тому чим якісніше і краще ми захистимо зараз і оборонятимемо Бахмут, тим менші втрати нас чекають в подальшому. Що зараз на поточний момент залишилося від міста Бахмут? Що там з будівлями, з вулицями, з людьми, які там залишаються ще досі? Місто Бахмут майже повністю знищене. Є будівлі, які повністю знищені до фундаменту, але, в принципі, 100% будівель тим чи інакшим способом пошкоджені. На жаль, в місті залишаються люди, які з тих чи інших причин не можуть виїхати. За останньою інформацією, в Бахмуті від 5 до 7 тисяч людей. На жаль, серед цих людей є діти. Серед них є люди похилого віку, які не можуть виїхати. На жаль, є ждуни. На жаль, зв'язок перервався з Романом Кононом, лейтенант батальйону «Свобода». Пане Романе, чуєте нас? Продовжуйте, будь ласка. Так. Є ждуни, є діти. А скільки дітей зараз там? І є якісь приблизні цифри? І чому? Це люди, які не встигли виїхати? Чи така позиція? Батьки мають наразі. Наразі від 30 десь до 40 дітей знаходяться в місті. Дитина не може сама приймати рішення, за неї приймають рішення батьки. Чому батьки вибрали такий шлях, невідомо. Але, знову ж таки, є люди, які не можуть виїхати, нікуди їхати. Є ті, хто не хоче залишати рідне місто, де він народився. Є ті, хто чекають. Багато різних аспектів, але, на жаль, діти є. І в Бахмуті немає знищено повністю вся інфраструктура. Немає ні опалення, ні водопостачання, нічого немає. Але люди там наші є. І ми маємо цих людей теж захистити і зробити так, щоб як мінімум вони вижили в даних конкретних реаліях і умовах. Романе, ви про ждунів розповіли, наскільки їх багато, як ви з ними спілкуєтеся, чи якась специфіка спілкування вашого підрозділу з цим континентом людей в Бахмуті? Ми, перебуваючи з батальйоном «Свобода» на позиціях, у нас стояла задача не спілкуватися з ждунами чи з ким, а вибивати кацапів, вибивати цю погань, з чим наш підрозділ дуже гарно справлявся. Зараз цю естафету, поки ми на бойовому злагодженні, займається 4-та бригада оперативного призначення на тому напрямку. І інші підрозділи теж. З ждунами ми намагалися абсолютно ніяк не пересікатися, тому що, ні про що говорити. Причому вони насправді ж приховані. Він же ж не скаже, що я там жду, я жду «Руський мір». Він в очі тобі буде говорити одне, а робити інше. Тому вичислити насправді їх дуже важко. Та все ж я переконаний, що їх там, це не переважаюча кількість. Переважна більшість людей, які і зараз залишилися в Бахмуті, і в принципі, які жили в українському місті Бахмут, це наші люди. Та невеличка частка якихось там завербованих кацапами,
вони насправді їх не дуже багато, і вони не впливають на процеси дуже масштабно. Наскільки ускладнює вашу роботу наявність цивільних в місті? Там наявність цивільних в будь-якому випадку дуже ускладнює роботу, тому що кацапи на них не звертають уваги. Кацапи просто нищать місто, їм і місто, будівлі, квартали, населені пункти, що поряд з Бахмутом, абсолютно не звертають уваги на те, що там може бути хтось або пенсіонер, або людина похилого віку, або дитина, або матір, або батько. Ну, їм на це все рівно. Ми ж в свою чергу на це реагуємо, тому що це, ще раз наголошую, це наші люди. І ми обороняємо нашу землю. Тому ті, хто там залишився, якщо хтось чує і може це подивитися, то як можна швидше, будь-яким доступним способом, просіть волонтерів, просіть військових, щоб звідти виїхати. І це нам дійсно полегшить роботу по відбиванню міста, тому що ми будемо переконані, що якщо ми даємо відсіч, то ця відсіч перелітає по кацапам, і вона не зачепить наших людей. Ну, а чи є можливість, останнє питання, зараз звідти виїхати? Волонтери ще туди їздять? Так, є можливість виїхати. Є можливість виїхати, є можливість підвести БК. Так, це складно, так, це непросто, так, це небезпечно, але можливість виїхати є. Траси під вогневим контролем кацапів, але вони не є перерізаними, по них можна проскочити. І я вас запевняю, що наші військові не відмовлять жодному цивільному з проханням допомогти і щоб його звідти вивезти. Є евакуаційні групи, і я знаю, що ми, коли перебували на позиціях з батальйоном «Свобода», то ми теж не одну людину евакуйовували, вивозили і намагалися будь-яким способом допомогти, тому що, ще раз повторюсь, це наші люди, це наше українське місто, і ми разом з Бахмутом. Бахмут – фортеця, Бахмут стоїть, Бахмут тримається. Ми робимо все можливе. Дайте більше озброєння.